Одеські поліцейські знайшли чоловіка, який більше 2 років тому вбив свого знайомого. Скелетовані останки чоловіка правоохоронці виявили в підвальному приміщенні приватного домоволодіння на Французькому бульварі влітку 2016-го. У день трагедії в гості до чоловіка Безхацька, який тимчасово приглядав за будинком товариша, прийшли декілька знайомих, теж безпритульних. Однак не минуло кількох годин, як компанія добряче напилася, за допомогою ножа завдали численних ударів одному з Безхацьків. Від отриманих ушкоджень потерпілий помер. Тимчасовий господар будинку замотав тіло загиблого поліетилен, скинув дренажну яму у підземному ході, що веде до катакомб, і засипав будівельними відходами та камінням. Наразі працівниками поліції встановлені 3 учасників злочину. Одного з них затримано, другого вже немає в живих. Заходи по затриманню 3-го співучасника вбивства тривають.